І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. У всіх районах Тернопільщини вшанують загиблих учасників Революції Гідності. Більше про це розповість заступник начальника управління культури обласної державної адміністрації Світлана Байталюк. О 10-й годині відкриється велика виставка-експозиція у нашому обласному краєзнавчому музеї. Кінофільми, передані фірмою «КіноДністер», будуть демонструватися по всіх районах області. Це і документальні, і художні фільми, які відображають етапи державотворення України, а також найтрагічніші моменти Майдану 2014 року. Однозначно, таким знаковим заходом є Академія з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, яка розпочнеться об 11-й годині з демонстрування документальних матеріалів на LED-екрані, а згодом це перейде у велике вшанування. Це відбудеться біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні на Євромайдані. Традиційною є, звичайно, вистава Мазепа, яка в ці дні демонструється, є в репертуарі, в постановках нашого обласного академічного драматичного театру. І такі заходи в місцевих будинках культури, в центрах культури і дозвілля. День Героїв Небесної Сотні 20 лютого відзначають з 2015 року. Вшановують учасників Революції Гідності та пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цього дня 2014 року на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників, які виступили проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. За день загинуло близько 100 людей, яких назвали Небесною Сотнею. У Небесній Сотні шестеро героїв з Тернопільщини. Це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Назарій Войтович. Про Назара Войтовича ми розповімо у наступному матеріалі. Він був одним із наймолодших, які загинули на Майдані. Назарію Войтовичу в лютому 2014-го було 17 років. Наші кореспонденти побували у рідному селі Назарія Травневому з Баразького району. Там відвідали домівку героя, школу, у якій він навчався, і поспілкувалися із його батьком Юрієм Войтовичем. Київ, вулиця Інститутська, 20 лютого 2014 року. Під обстріли потрапили мітингувальники з Євромайдану. Люди гинули від пострілів снайперів. На першому поверсі готелю «Україна» облаштували госпіталь для поранених та вбитих. За цілий день 20 лютого було 47 загиблих. Тоді не стало 17-річного Назарія Войтовича. Це кімната Назарка. З того часу, як він загинув, так воно все і сталося. Просто деякі там його грамоти повісили. І ті речі, які він навчався, там сумка, тубус, картини, такі малюночки, зошити, книжки з коледжу, які він ми привезли сюди і уставили все. Юрій, батько Назарія, розповідає, пройшло 5 років, а у кімнату, де жив син, йому досі важко заходити. Був комп'ютер, я шукав, де те місце, ще якраз коли він загинув, то по комп'ютері шукав, коли вже знайшов, то вже старався так. Трошки спокійніше тут так, не заходити так, щоб воно спокійно тут було. У Травневській школі, де вчився Назарій, у 2015-му відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, також атрибути з Київського майдану. Ніколи не підозрювали, що ключовим питанням, яке було приурочене створення музею, це є призначення вже документального засвідчення. Школа має назву імені героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. До нас приходили до школи багато друзів, багато товаришів Назарія. Та й він наш прекрасний учень, якого всі дуже добре знаємо, який всі дуже добре пам'ятаємо, як прекрасну, гарну, світлу особистість. Створювали музей батько Назарія, також друзі, родичі і працівники школи. Особливі дні. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок. І надзвичайно потужний такий духовний знак. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича. Батько Юрій ініціював такий проект, щоб зберегти пам'ять про сина. Каже, Назарій був творчою особистістю, малював і писав вірші.
сюди прийшли? Резиденція створена для того, щоб приїжджали сюди місці, вони ділилися своїми роботами, своїми думками, і потім роз'їжджалися і доносили по всій Україні. В цьому приміщенні ми маємо майстерню по тканині. Тут маємо такий обшорний станок, можна печатати просто на... Вирізається на лінолеуму гравюра і перекручується, маститься фарбою і перекручується. Ми маємо графіку таку. Ми маємо тут гончарний круг, який працює, і маємо муфільну піч, який випалюємо з глини. Вона підключена, все зроблено в робочому стані. Батько приходить на могилу сина майже щодня. Гроші на триметровий пам'ятник герої збирали люди зі всієї України. Каже, іноді йому здається, що Назарій серед нас. Мені здається, що він десь тут ще є. Може, він тут приходить, може, він тут і живе собі. Продовжуємо наш випуск. Сьогодні місцеві управління соціального захисту мають сформувати електронні реєстри нарахованих субсидій за лютий та передати ці дані у Міністерство соціальної політики України, повідомив директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Для тих людей, яким призначена субсидія до 1 січня 2019 року, в березні місяці будуть запроваджено монетизацію субсидій. Тобто буде виплачена готівкова субсидія. Пенсіонерам буде виплата здійснюватись управлінням пенсійного фонду по тих банках і по тих рахунках, або Укрпоштою за місцем проживання, тобто в той спосіб, який вони отримують пенсію. Для інших людей, не пенсіонерів, ці кошти будуть надходити на Ощадбанки. І якщо ця людина має відкритий вже рахунок Ощадбанку, то Ощадбанк автоматично на цей картковий рахунок зарахує ці кошти. Якщо ж ні, то відкриється особовий рахунок в банку, Ощадбанку мається на увазі автоматично, і ці кошти попадуть на цей рахунок, і людина буде, використовуючи ці кошти, розпоряджатися ними і сплачувати сама комунальні послуги. За словами Вадима Боярського, понад 115 тисяч домогосподарств області отримують субсидію на житлово-комунальні послуги. Вчора о 23:57 у селі Носів Підгаєцького району сталася пожежа у житловому будинку. Сьогодні о 3:28 у селі Юріампіль Борщівського району горіла житлова будівля. І о 3:45 у Вишнівці Збаразького району зайнявся склад на площі 100 квадратних метрів. Ніхто не травмувався. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Ісків. І на завершення маємо позитивну інформацію від пологових будинків Тернополя. За добу там народилося 12 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 малюків. Це 6 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила чергова медсестра Анастасія Бурбела. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося 4 дітей – 3 хлопчики і дівчинка, повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі новонароджені здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.